Це їхня остання спільна відеоробота. Олена Катіна і Юлія Волкова заявили, що після виходу кліпу «Любов в кожному мгновенні» вони завершують співпрацю. Раніше виконавці зазначали, що цей ролик має їх об'єднати. Але не так сталося, як гадалося. Катіна навідріз відмовилася працювати на знімальному майданчику поряд із Волковою. За кілька днів знімання учасниці колективу жодного разу не перетнулися одна з одною, що спричинило чимало труднощів. Наприкінці відео дівчата мали воз'єднатися і зобразити символічні дружні обійми. Однак через відмову Катіної режисерові довелося вдатися до послуг дублерів. Окрім татушок, у ролику знялися американський бітбоксер Майк Томпкінс і російський репер Legalize. До речі, днями Юлія Волкова остаточно підтвердила інформацію про те, що дуету тату більше не існує.